26 жовтня свій 60-й день народження на сцені Тернопільської обласної філармонії зустрів тернопільський поет, драматург та член Національних спілок України Олександр Смик. З цієї нагоди митець запросив гостей на творчий вечір. Захід відбувався не у галицькому стилі. Зі сцени не лунали традиційні вітання від влади, колег та друзів. Найкращим вітанням, вважає пан Олександр, це покупка його нової книги «Все вчасно для Бога». Я хотів би, щоб письменники не виживали, а жили і були захищені, щоб співаки мали доступ до якогось банку даних пісень і теж їх не крали. У нас все крадеться. І колись Стас Щербатий казав, Україна що, від слова украсти? І я хотів би всім побажати взаємної любові. Вас до роботи і роботи до вас. Поет уроджений з Сумщини. Тривалий час мешкав на Рівненщині. Понад 10 років мешкає на Тернопіллі. Про себе каже, що він людина Сходу, Волині і Галичини. Творчу діяльність розпочав у 33 роки, видавши поетичну книжку. Після цього вийшло понад 20 збірок поезії, 2 нотних збірники, 25 аудіодисків власних пісень. Знаковою була прозова книга «Україна провінційна. Шлях від самостійності до самодостатності». Публікувався мало не у всіх літературних виданнях країни. Його книжки перекладені багатьма мовами. Пана Олександра я знаю дуже-дуже давно, як патріота, професіонала і порядну людину. Ми бажаємо успіху і слава Україні. Олександр Смик – це, хотів би сказати, таке неординарне явище у культурі, тому що куди не глянь, який бік, якого жанру в культурі, там є присутній Олександр Смик. І мені приємно, що мені приходиться з ним співпрацювати, мені приємно, що його оточують такі високі люди. Хочу побажати йому всіляких гараздів в цей сьогоднішній вечір. Сергій Надал розповідає, що завдяки пану Олександру у Тернополі реалізується дуже багато культурних проєктів, які протягують людей до Тернополя. Він сьогодні завдяки його роботі особисто, в роботі управління і формується культурний імідж нашого міста. Родзинкою вечора була трансляція відеокліпів відомих співаків із текстами Олександра Смика.